Святкування 75-ї річниці визволення Одеси відбулося спокійно і без порушень порядку, відзвітували в поліції. Одесити без жодних провокацій поклали квіти до пам'ятних місць. Охороняли громадський порядок близько 1000 поліцейських. Серед них були групи превентивної комунікації та нацгвардійці. Правоохоронці працюють у посиленому режимі до кінця святкування Дня визволення Одеси. Сьогодні правоохоронці Одеської області забезпечують публічну безпеку під час святкування 75-ї річниці визволення Одеси. Особовий склад виконує службу у посиленому режимі. Працює ситуаційний центр головного управління Національної поліції в Одеській області, до складу якого залучені представники всіх правоохоронних структур. На даний час забезпечено публічну безпеку під час проведення усіх офіційних заходів.